В Одеській області продовжують скорочуватися площі виноградників, заявляють Вода. Минулого року винороби висадили всього 46 гектарів. Сьогодні загальна площа виноградників регіону становить майже 25,5 тисяч гектарів. Це 61% від загальної площі по Україні. У 2020 році через складні погодні умови виноградарі Одеської області виростили і зібрали всього 158 тисяч тонн винограду, що на 34% менше, ніж у 2019-му. Крім того, в Одеській облдержадміністрації кажуть, що посівна у 2021 році обійдеться одеським аграріям у 7 мільярдів гривень, із яких 2 мільярди – кредити.